для нас головне завдання і цінність цієї вступної кампанії, щоб цей доступ був справедливий. І ось тут я хочу привернути увагу саме до того, як ми будемо цю справедливість забезпечувати. Окрім того, що вони склали зовнішнє незалежне оцінювання, далі буде працювати автоматизована система розподілу місць державного замовлення, де в першу чергу враховуються інтереси самого абітурієнта. Він обирає свої пріоритети. Ви знаєте, що вони можуть подати 15 заяв. При цьому ці 15 заяв можуть бути подані до 5 спеціальностей у різні вищі навчальні заклади України. Крім цього, справедливість для нас полягає також в тому, що є частина українських громадян, які в зв'язку з подіями, які переживає наша країна в останні роки, опинилися поза системою української освіти. Зокрема, це окупований Крим і непідконтрольні території та лінія розмежування. І ці діти є в нерівних умовах по підготовці до зовнішнього незалежного оцінювання у порівнянні з випускниками, які навчаються в Україні. Тому діти з цих територій мали дві можливості. Одна можливість – складати зовнішнє незалежне оцінювання, і для них були зроблені спеціальні додаткові сесії. Якщо вони склали це зовнішнє незалежне оцінювання, вони можуть вступати до всіх вищих навчальних закладів України. Для кримчан у нас є перелік таких 12 вищих навчальних закладів, які знаходяться в 7 містах України. І там відкриті у цих вищих навчальних закладах центри «Крим, Україна». Вони подають до цих центрів освітню декларацію, в якій декларують про свою здобуту освіту. Вони мають скласти українську мову та історію України, щоб довести, що вони готові навчатися відповідно в українських вищих навчальних закладах. Це їм відкриває можливість складати вступний іспит відповідно до обраної спеціальності. А ще вони отримують можливість впродовж навчання на першому курсі також перескласти відповідно державну підсумкову атестацію, здобути український атестат. Так само це стосується дітей з непідконтрольних територій Донбасу, але вони зможуть вступати і подаватись до таких освітніх центрів, які називаються «Донбас Україна», в усіх евакуйованих вищих навчальних закладах з Донбасу, а також тих, які знаходяться на підконтрольній території Донецької і Луганської області.